Це постанова, яка була прийнята від початку повномасштабного вторгнення. Вона регулює виплати внутрішньопереміщеним особам. Раніше фактично не було якихось обмежень, майже всі, ну більшість ВПО мало право на виплати. Наразі внесені зміни в цю постанову уряду і будуть тепер виплати тільки для певних категорій вразливості. Це буде люди пенсійного віку, які отримують пенсію не більше 9444 гривень. Це люди з інвалідністю, перша, друга група, це діти з інвалідністю, також це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Також є ще певні категорії, які потрібно буде йти додатково до ЦНАПів та соцзахисту для того, щоб написати заяву, для того, щоб їм на ще на півроку продовжуються виплати. Це діти, які переїхали без супроводу дорослих, законних їх представників, це певні категорії з малозабезпечених сімей. І ще деякі категорії – діти, які мають хворі на важкі захворювання, і ще певна категорія, яка також прописана чітко в постанові. Основна ціль – це, що немає коштів бюджету, немає наповнення бюджету, тому уряд вимушений скорочувати соціальні виплати. Це те, що нам доносять, нам як представникам Ради ВПО, безпосередньо профільні міністерства, і от таку інформацію ми наразі маємо.